пеня Леонід Глібов. Частенько між людьми буває, один свою біду на другого звертає, а іноді ще так крутне, не можна на людей, так він на біса спхне. Щоб не наскочити на лайку, я розкажу вам байку. Жив поживав козак заможний Клим. Вподобався він щасливій долі. Де не повернеться, вона усюди з ним і дома, і у полі. Шановний, добрий чоловік, зате йому весь вік, сказать, до прикладу, кувало і плескало. І коники були, і пари три коров, і плуг волів, і овечат чимало, за огородом млин молов. Довгенько щось, ще змалечку, у його оверко найміч жив. Моторний парубок, дотепний, хоч до чого. Усе він знав, усе гаразд робив. Ніякий чоловік з гріхом не розминеться і в селах, так і в городах, хоч ходить кінь на чотирьох ногах, та й той не раз спіткнеться, тяглась Пилипівка, усе було як слід. Прийшла оверкові годинонька лихає, ні з й борщ йому обрид, капуста й рулі, та ще кула гатає, скоромного сердега забажав, десь він от паничів чував. Що скором здоровіше. Та ще к тому й смачніше. Нехай же, думає, яєць я напечу, як буду у млині сидіти. Не їмся, досхочу, не буде так кортіти. з черги, прийшов у млин, Та зараз же й заходився зробить почин. Із дроту держальце скрутить, він умудрився, туди яєчко примостив, недогорок в куточку засвітив. І над вогнем давай яйце вертіти. Розумного не треба вчити. Млин меле, стукотить, оверка думає, не треба й вечері. Аж тут хазяїн тить цю двері, Роззявив в рот стоїть. А що це ти, оверочку, готуєш, пилипівків коротив? чи що на себе чуєш? Оверку й руки опустив. Я, далебі, і сам не знаю. Зовсім отуманів. Як воно скоїлось і не вгадаю. Себі спроклятий спокусив. Та брешеш ти, я тільки перше бачу, десь угорі озвалось чортеня. Перемудрив чортячу вдачу, а на мене уся пеня. Перекоти поле Леонід Глібов. Котилося через поле, Перекоти поле, довідаться щастя й горя, край Чорного моря. Розходилися поляни, аж серденько в'яни. одні на сміх піднімають, другі дорікають. Тю тю, дурний, розігнався, будяк обізвався. Чого тебе, вража, сила, тут розносила? А півники самохвали і собі пристали. Як горохом обсипають, сміються, гукають, а куди же гу немилий наш орле, безкрилий несе тебе дурна воля із нашого поля. Полин гіркий дорікає, сміху добавляє. Буде пити меди й вина у вражого сина. І сон трава не проспала, словечко сказала. Він з дурною головою не має покою. Одна тільки не судила фіалочка мила, козаченька привітала в поход, видряджала. Добудь слави, нагуляйся! До мене вертайся, я сплету тобі віночок, поведу в таночок. Мовчазливий ковиль свідок сказав напослідок. Ось покинь ти, пане, брате, стрибання прокляте, славні бубни за горами, живити між нами, бо не щуєшся, не вглянеш в болоті застрянеш, а в болоті з ким там жити? Не зілля, не квіти, не червона калина, а погана тина. Перекоти поле чує, і далі мандрує, ні на кого не вважає, усім одмовляє, Не хочу я тут сидіти, між вами марніти, Не такую треба долю перекоти полю. Поборюся з дужим морем, позмагаюсь з горем, і покочу скрізь по полю веселую долю. Прикотилась, сміла воля, до чужого поля. Кругом море розляглося, і з небом злилося: Де на світі тая сила? Щоб змагаться сміло. Що ж то буде, страх озвався, і в лози сховався. Не так снилось, не так ждалось, як на лихо склалось, розсердилось горде море, накинулось горе. Одно хвилі гори котить, об берег колотить, друге шкодить, зневажає, і жалю не знає. Море кинуло в долину, мов тую пір'їну, горе вітром ізсушило. Піском придавило. Підманила, обманила надієчка мила, посміялась чужа доля з перекоти поля. Лежить воно гірко плаче, чорний ворон кряче. Рятуй своє, рідна доле, перекоти поле. Козаченькі молоді, орли золоті, до вас, байку, докотила порадонька мила, щоб і ви не забували, як діди казали. Не жалкуй на тую долю, а на дурну волю. Сила. Щоб хуторну хандру прогнати, Один вигадливий панок задумав до себе розумних наскликати і світом мудрості розбуркать свій куток. На раду він покликав кума, бо між розумними то був найкращий цвіт. Він і мовчить розумно, і розумно дума, бо знав людей. І Бачив світ. Приїхав кум і почали судити. Отак і так, пан каже, хочу я. Чи буде бобу решето скажите. Чи гарна вигадка моя? Цікаве діло, що й казати, промовив кум. Гаразд придумав ти. Хоч не багатечко, а можна назбирати, бо дурнями, мовляв, хоч греблю нагати. Ось нум лічить. Чи прийдеться до діла? Панько не бреха, перша голова. Вовчок та мирний се ще два. Не чуй, та свистуненко сила. Чу-чу на тебе, крикнув пан. На біса ти до гурту пхаєш силу. Хіба за те, що дорогий жупан? А от і проминув ти сліпченка Данилу. Сить, каже кум, я не збрешу. Не торохти. Сховай слова завзяті. Скажу я нищичком, попіч у хаті. То Юхо прихилив а кум, шу «Хіба!» Хіба? промовив пан і засміявся. Покличемо й силу, коли так. Розумний, куме, ти удався, куди не поверни мастак. Як радилися, так і сталося. як квіточка надія розцвіла. Хоч небагатечко гостей зібралось, а все ж бесіда гарна була. Як тихая вода лились розумні речі, і вимовлялось те, чого ніхто не чув. І сила там між ними був, скакав, як дурень з печі. От тобі й на хто-небудь пристидить. Розумних кликали і дурня приліпили. Правенько почали, та й покривили. Та годі вам мовчить! Тут сила не в тому, що дурень сила, а в тім, що гроші сила. Свиня. Свиня у панський двір залізла. Поснови гала там, по всім куткам на смітнику, кісток погризла, полежала в багні, як слід свині, в ної куйовдилася пикою своєю. Та із гостей знов прийшла. Така ж, як і була свиня свинею. От став свинар її питать Що, свинко, бачила ти в пана, чи хороше там гостювать? Яка була тобі там шана? Я чув колись, що у панів, мов у царів, срібло та золото скрізь сяє, що буціми пани так хороше живуть, та солодко їдять і п'ють. Та де там воно є, свиня йому мовляє Брехня, не слухай, я ж була. І їла, і пила, всі заходеньки обходила і смітники, і суточки, а доброго нічого там не взріла, то тільки вигадки дурні. Не хочу я нікого прирівняти, звиняйте до свині. Ні, дали б їй, що, ні. Я тільки хочу щось спитати. Траплялось на віку мені таке, бачити що Подивишся негодне нащо. а як почне тебе судить. То так обреше обчернить та рознесе таку погану славу, що соромно й сказати. Так я сей хочу вас, панове, попитати. Еге, не гріх таку прояву свинею величать. Солом'яний дід. Щоб горобців шкодливих настращати, Вигадливий хазяїн взяв солом'яного діда, приладнав та ще й злозиною. Неначе хоче бити. Горобчики сміються у кутку. Вони пройди світи, дознали, що то химера, не злякались. І шкоду роблять у садку. Чи вам обридло в світі жити, Озвав спацюк. Он дід стоїть, лозиною вас хоче бити. Тікайте швидше, до розсвіти!» А горобці кричать Найшов дурних? Ми бачили ще не таких. У панському саду стояли генерали. Та й тим на голову сідали. А се, солом'яник, не боїмось, під носом пурхаєм і сміємось. Такі діди і між людьми бувають. І нічого гісенько не помагають. а час би людям перестать солом'яного діда пхать і тільки горобців смішити. Тепер не пугалом добру навчать. Нам треба іншого бажать, живого слова, правди і просвіти. Синиця. Синиця славу розпустила, що хоче море запалить, Що море буцімо згорить, така, бач, є у неї сила. За вітром слава полетіла, по всіх усюдах і кутках, по байраках і по садках, далеко аж за сине море. Усім, хто був на морі горе, ану до берега тікать, мерщій добро своє ховать от проклятущої синиці, як наслітало тії птиці, як назбиралося звірей, людей дивитися на чудасію. А пересудливі жінки побрали ще й ложки, бо мали ту надію, як море стане закипать, щоб юшки добре посьорбать, якої зроду не сьорбали. Вони вже, бачте, позвикали скрізь по обідах куштувать. От ждуть вони, стоять, усі баньки повитріщали, От-от уже почне кипіть, хто-небудь нищечко мовляє, Ось цитьте, зараз запаляє. А море все собі гуляє, і не кипіть, і не горить. Та що ж синиця? Та мовчить, і запалить не запалила, а тільки слави наробила, та сорому й сховалася кудись. За сюю капосну дурницю полаяли синицю, та й розійшлись. Яка ж сій байці, братця, сила? А та ніколи не хвались, поки гаразд не зробиш діла. Співаки. Сусід до себе кликав кума. Приходь лиш, брате, на часок. По чарці вип'ємо, сальця з'їмо шматок. А справді, так не те він дума, то кумові сказав він тільки так. Хотілося ж, щоб похвалиться яких він назбирав співак. От кум прийшов, посіли, як годиться. По одній випили, по другій налили. Тут парубки, як утяли, роззявили роти, гукають. Хто вгору дме, а хто пищить, аж головою кум вертить, чорт батька знає, як співають. Став він хазяїну казать, аж вуха дали бі болять. Та, може, і так хазяїн став мовляти, Є трохи хвалшу що й казати. Та що, все народ такий, як кажуть, золотий. То сількість, що не так співають, Зате горілки не вживають. Або мені вже лучше пий, та діло розумій. Старець, ішов старець по долині. З ламанцями у торбині, кругом поле зеленіло, хлібороба веселило. А у тебе, старче, сивий, нема поля, нема ниви, вітер тихо промовляє, Жалю серцю добавляє. скрізь безлюдно по дорозі шумлять верби по облозі, вітер віє, виграває, старець слізоньки ковтає. Аж назустріч із зажита вийшла доля грошовита. Любомило засміялась і до його обізвалась. Не плач, старче, не журися, глянь на мене, звеселися. Буде поле, буде хата, будуть коники, орлята, і усяка худоба, і розкоші, і шаноба. Золотії, бачиш гроші, із старого міхоноші вони зроблять пана, дуку, проженуть від тебе муку. Тобі добре в світі буде, біля тебе будуть люди на кишеню поглядати, медом речі поливати, пережив лиху годину, наставляй мерщій торбину. Кинувсь він одна хвилина, насторбучилась торбина. Гроші сиплються, аж сяють, старцю серце звеселяють. Буде доля обізвалась, щоб торбина не прорвалась, бо тоді вже, як прорветься, все пропало, все минеться. Ні, не бійся, доле мила, каже старець. Торба ціла, помаленьку, потихеньку, ще голубонько, хоч жменьку. Доля тихо засміялась, торба трісь і розірвалась. Старець зляку торбу в полу, потім кинувся додолу лап та лап скрізь моріжочок, а хоч би тобі шажочок. Доле ж моя, не не доле він голосить на все поле, гроші мої, грошенята, де ви ділись, лебедята? Ой, головка моя бідна, і голодна, і безрідна, тепер ляже в домовину на порожнюю торбину, і поплів він по дорозі. Шумлять верби на облозі, Вітер віє, виграває, старець слізоньки ковтає. Моя байка, добрі люди, у пригоді, може, буде, я додам вам раду щиру і при щасті знайте міру.